Росіяни, попри великі втрати, продовжують штурмувати Авдіївку, кидають в бій піхоту і багато дронів. Бомбить ворог щоденно і Нью-Йорк, фронтове місто, де лінія оборони проходить прямо по околицях. Наслідки бойових дій на власні очі бачив наш воєнкор Руслан Сміщук. За вікном авто проносяться розбиті авіабомбами вулиці. Горизонт постійно гримає вибухами. Це Нью-Йорк, фронтове місто, де лінія оборони проходить прямо по околицях. Навпроти Горлівка, звідти постійно прилітають російські літаки та гелікоптери та стріляють некерованими ракетами. Авіація переважно працює просто з Нурсами звичайними. Але робота її, скажімо, активізувалася в даному районі і в район Авдіївки. Далі піхом в окопи. Це важлива частина фронту. Якщо противник заволодіє, окупує дану ділянку, під загрозою можуть опинитися там такі населені пункти, як Константинівка, той самий Турецьк. А далі там уже йде і Дружківка, Краматорськ. Але ЗСУ тут побудували таку оборону, що спробувавши її прорвати та в прямому сенсі вмившись кров'ю, росіяни перейшли до позиційних обстрілів. Тут штурмові дії, що піхота сама тут рухалася, штурмувала, це було десь на початках повномасштабного вторгнення. Сили оборони тут дали їм дуже такий достойний, сильний, скажімо, урок. Ось так, короткими серіями та одиночними пострілами Василь системно прострілює ворожі позиції. Кошмарить, як кажуть самі військові. Тут є напрямки, по яким теоретично можуть підійти ворожі піхотні групи. От їх і прострілюють. Василь любить зброю. Чоловік показує, як він вдосконалив стандартний автомат. Він весь звук вертає взад. Тому приглушує праву більшу сторону. Вперед звуку майже не йде. Чути хлопок. І вночі одиночними теж іскрини висікає. А ще кулемет. Він від однієї з країн-партнерів. Справжня машина смерті. Я працював і з російськими покемонами, стріляв. Він мені в роботі зручніший. В нього більш стабільна стрільба. І не глушить особи від нього. Кучність чітко попадає, нема величезного розльоту в нього. Так що для роботи він досить ефективний. Тут всі окопи перекриті не тільки маскувальними сітками, а ще й сіткою-рабицею, металевою сіткою, яка ловить ворожі дрони. Це досить простий, але ефективний захист. Різноманітні сітки всюди. Вимога сучасної війни. Коштують небагато, а життя рятують дуже ефективно. Останній ворожий дрон на позиції прилетів зранку. Ось його залишки. Прилетіло тут недалеко, біля дуба. Тут ми тут деякі детальки понаходили тут по території. Його, напевно, осколком зачепило, бо скиду не було. Рванула міна, можливо, його осколками збило. Всередині ж спостережних постів теж захист, як оцей килим, але вже від іншого, окопного ворога. Мінімум сирості, мінімум обсипання землі, якщо буде. Себе забезпечимо, не захворіти, то треба на позиції стояти постійно. А якщо захворієш, то яке ти будеш спостереження вести? Ти будеш втомлений і не будеш такий уважним, як треба. Це останній сонячний день. Вже ввечері почнуться постійні та щільні дощі, тож вояки поспішають доробити все до приходу багна та води. Робимо підлогу, об'ємо тут борти, щоб не обсипалися. Тут будемо виложимо кирпичом, так щоб було нам воно за кирпич давати більше тепла. Краще буде вигрівати. Зверху до мене зробити таку решетку, щоб сушити взуття. А тут положимо матрас і будемо спати. А невдовзі всі ховаються по укриттях. В небі ворожа авіація. Прямо зараз почули звук двигуна. В повітрі ворожий гелікоптер, тому заховалися в бліндаж. Зараз, мабуть, буде стріляти.
пішов залп. А далі знову робота. Звертаємо увагу, що в бліндажах речі часто підвішують до стелі. На землі не можна нічого лишати. Тільки отак підвішувати, то що вони забираються кругом. В броніки, в розгрузки, в спальники, в сумки, вони кругом залізуть. А коли отак таким чином підвішена, то вона не залазить. Цієї осені миші стали справжнім прокляттям окопів. Їх тисячі. Вони псують речі, обладнання, дроти. Коти, яких на позиціях зазвичай багато, не можуть впоратися. Лозань знищено 147 шкідників. Ми купляємо, покупляли мишеловки, собі купляємо це, ці гранули сиплемо цього. Так, по можливості уніштожаємо їх. Ну так у бліндажах зараз пацан... В бліндажі то зліта він почав з ними боротися, то більше як 70 штук в бліндажі в мишеловки зловив. Ну вони лізуть цього, стає холодно, вони лізуть в тепло. Сипали різні, і ставили і мишеловки, і ставили книжки. Ну, допомагає, все одно їх просто дуже-дуже багато. В таких умовах фронт готується до холодів та осінньої розпутниці. З Донеччини Руслан Смещук, Вадим Ревун та Віталій Більський. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин.